студенти змінюються з кожним роком, змінюємося ми і тому адаптуємося один під одного. Дуже смачно. Що ще можу сказати? Рекомендую вам скуштувати. Щоб ти була успішна, красива, завжди, ну, чоловіків, мені здається, завжди можна зачарувати і привернути їх до себе. Професія вимагає від неї дисципліни, а серце прагне творчості. В епіцентрі уваги АТВ Віта Ткаченко, викладачка із незвичним хобі. Адаптація інформаційного законодавства України до міжнародних правових стандартів в умовах розвитку інформаційного суспільства. Тема її кандидатської дисертації. У 2007 році, після закінчення Сумської філії Харківського університету внутрішніх справ, вона викладає на кафедрі адміністративного та інформаційного права юридичного факультету СНАУ. А в 2014-му здобула знання кандидата юридичних наук. Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні наша з вами тема лекції – спадкові відносини в міжнародному приватному праві. Про таку професію Віта Ткаченко і не мріяла, але далися в знаки гени. Батько Віти раніше теж працював викладачем. Така робота викладача, вона завжди цікава, ти завжди молодий, завжди це спонукає тебе гарно виглядати. І, в принципі, я намагаюся дійсно йти зі студентами, ну, не на рівні, скажімо так, але розуміти їх, намагаюся жити їхнім життям інколи. Я б сказав, що вона не є суворим викладачем, вона є лояльним викладачем, вона завжди розуміє проблеми студентів та допомагає в вирішенні будь-яких питань. Вона надає дуже цінні рекомендації, які, я впевнений, знадобляться нам в виборі майбутньої професії, тому дуже їй вдячний. Труднощів у спілкуванні зі студентами ніколи не виникало. Секрети прості – бути собою і любити справу, яку робиш. Складати заповіт. З 18 років. Добре, а чому? Віта певна, зараз молодь більш освічена у правових питаннях, адже має всі можливості для навчання і саморозвитку. Сучасний декан, яка просто йде, можна сказати, марширує в ногу з сучасністю. І якщо ви навіть бачили останню аудиторію, це є наша нова аудиторія, там десь лекційна така аудиторія, де можливо проводити різного роду інтерактивні заняття. Навіть зі студентами створили такий кіноклуб правових, більше таких фільмів, перегляд сумісний зі студентами. Тому, скажімо, і це є цікаво. Навчання не повинно асоціюватися із нудним зубрінням. Відтак викладачі прикладають зусиль, аби студенти жили справді насиченим життям. Студентські роки, вони є найнезабутнішими, це із власного досвіду. Це є стартом для життя. А взагалі-то бажаю просто бути щасливими і реалізувати себе в тій справі, в тій професії, яка їм буде до вподоби більше. Ви знаєте, Віта Віталіївна такий викладач сучасний. Вона на одній хвилі з студентами, вона завжди підтримує. Від викладачки студенти отримують не лише знання, а й калорії. Говорять, хоча це і загроза для талії, відірватися від смаколиків, зроблених руками Віти Віталіївни, неможливо. І правова допомога, так сказати, як керівника, і, звичайно, торти, там, кексики різні. Отак от. Очень довгое время моя мама переживала, что я вообще даже яичницу не смогу приготовить и буду жить, питаясь только у нее или ее едой. А потом как-то случайно мне попалась в Инстаграме реклама мастер-класса девочки в Харькове. И после этого я была не на одном мастер-классе у нее. И как-то так по чуть-чуть, увлекаясь.
Далі, як кажуть у народі, пішло-покотилося. Рахунку шедеврів давно не веде. І не потрібно, бо важливіший процес. Я люблю щось таке накрутити, наворотити. Много всього на торті. Іноді там... Когда нужно что-то минимальное, для меня это очень тяжело, потому что мне все время хочется что-то на него добавить. Сегодня что будешь делать? Ну, сегодня, так как у нас торт в цвете символики канала, да, и для канала, поэтому сегодня будет как раз-то минимализм. Замить ще кілька кондитерських секретів. Для этого нам нужен шоколад, сливки и микроволновая печь. Ну, попробуем. Перемешиваем. Смотрим, чтобы у нас растворился диоксид титана, который будет нам давать, уберет прозрачность нашего, наших потеков. Ну и все. Можно наливать. Про своє солодке хобі юристка говорить, не мала б успіху, якщо б не отримала підтримку рідних і друзів. Мама дуже рада, і для мами це, мабуть, теж було неожиданістю. Але єдине, що у мене мама дуже любить сладке, дуже любить мої торти, і зачасту вона просить: «Доця, хватить». Тобто експерименти, звичайно, якісь там мої експерименти, які я пробую, ну, звичайно, пробую на ком? На своїх друзях, подружках. Але у мене є подруги, які просто... в восторге от того, что я у них такая вот занимаюсь, они мне очень помогают в дегустации моих тортиков. Ніжний смак та ідеальний вигляд – таку характеристику фани десертів віддають мусовим тортам з глазур'ю. Їх ще називають зеркальними. То, что мне больше всего нравится, это мне нравятся муссовые торты, от которых я не так давно их начала делать, но от которых я получаю массу удовольствия. Ну, а все остальное очень тут дело вкуса, и когда спрашивают о том, сделайте вкусно, у каждого вкусно – это свое вкусно, поэтому на вкус и цвет товарищей нет, как говорится. Успіх – це не ключ до щастя. Щастя – це ключ до успіху. Саме цю приказку Віта взяла собі за життєве правило. А женщинам, девушкам я все-таки советую не обязательно заниматься этим, просто заниматься тем, что им нравится. А для того, чтобы заниматься чем-то, что им нравится, в первую очередь нужно не бояться пробовать что-то. Ну и, конечно, поддержку близких людей, родных людей. И тогда все обязательно получится. Главное – желание. Момент, що найбільше інтригує. Віта береться довершити образ нового солодкого шедевру. Саме інтересне і, мабуть, увлекательне те, що є в процесі створення тортів, це те, що ніколи не вийде два одинакових торта. І коли просять щось повторити, то ну, как бы это сложно, ну і, мабуть, не так інтересно. Все-таки мене увлекає процес того, що щось завжди виходить нове. Всегда интересно, когда кто-то говорит о том, понравился или не понравился обратная связь, потому что я каждый раз, не знаю, это когда-то закончится или нет, и сколько надо тортов сделать, чтобы ты не переживал о том, понравится ли людям результат. Молекулярный бисквитный мох – такая незвичная прикраса стає вишенькою на торте. В общем, не бойтесь экспериментировать, пусть у вас все получается. Хотелось бы вам подарить этот тортик, презентовать, да? Ну и, конечно же, перед тем, как его разрезать, предлагаю сделать в лучших традициях Инстаграма селфи на память. Супер. Да. В кожному із десертів вона залишає частинку власного серця. І цей ексклюзивний інгредієнт не купиш в жодній крамниці. Від того солодкі смаколики Віти Ткаченко завжди матимуть особливий присмак.